Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Віктор Микита та голова Закарпатської обласної ради Володимир Чебірко відвідали автомобільний завод «Єврокар» з робочим візитом. Про співпрацю підприємства з органами влади розповіла Олена Чепішко, начальник відділу взаємодії із органами державного управління та зовнішніми організаціями. Наразі, звичайно, ми дуже активно розвиваємо наші взаємозв'язки з локальною і центральною владою для того, щоб цей проєкт був фактично можливий в Україні. Адже ринок автомобілів, його структура дуже значно змінилася. Для того, щоб забезпечувати і подалі роботу таких підприємств, як Єврокар, нам безпосередньо необхідна підтримка законодавчому рівні роботи промислових підприємств і автопрому, зокрема. Це такі речі, як індустріальні парки. До речі, на території заводу Єврокар, точніше біля території заводу Єврокар, зареєстрований індустріальний парк Соломоново. Це 66 гектарів землі з усіма комунікаціями, на якому ми плануємо в майбутньому, коли будуть прийняті фіскальні податкові стимули для індустріальних парків Верховною Радою, локалізувати інвестиційні проекти з виробництва автомобільних компонентів і комплектуючих. За словами голови Закарпатської обласної державної адміністрації Віктора Микити, у підприємства є великий потенціал для подальшої роботи на вищому рівні. Великий дуже плюс те, що до місцевого бюджету в територіальній громаді вони сплачують близько 5 мільйонів гривень. На жаль, автомобільний ринок на сьогодні не є стабільний. Ну, це в тому числі і проблема з ковідом, і ковідна проблема, яка за собою потягнула зменшення випуску електронних чіпів та інших комплектуючих до автомобілів за кордоном. Важливим є те, що автомобільна промисловість розвивається в Україні, зокрема на Закарпатті. Єврокар – один із найбільших виробників легкових автомобілів в Україні. Працює з 2001 року. Сьогодні тут виготовляють такі моделі авто марки «Шкода», «Суперб», «Кодіак» та «Карок». На підприємстві працює 250 людей. За словами генерального директора Єврокару Ігоря Царенка, завод використав більше 10% своєї потужності минулого року. Він провів екскурсію підприємством та розповів про роботу заводу. Потужність нашого заводу на сьогоднішній день складає 50 тисяч, але по ітогам минулого року ми виробили всього 6,5 тисяч автомобілів. Розумієте, що можемо набагато більше. Два цехи на сьогоднішній день простоюють, це зварювальний і фарбувальний. Для того, щоб їх запустити і мати економічний сенс, треба виробляти мінімально 20 тисяч автомобілів на рік. Ігор Царенко сподівається збільшити план, затверджений на 2022 рік, на 25%.